Доброго вечора усім, хто дивиться телеканал Сімон. Я Володимир Мазур. В ефірі програма «Насправді». І сьогодні ми поговоримо про українську поліцію. Так, саме поліцію, адже дискусія про те, міліція або поліція, здається, добігає свого кінця. Принаймні зареєстрований законопроект, що ставить крапку на цьому питанні. І ось про те, якою має бути нова українська поліція, будемо розмовляти сьогодні з гостем нашої студії, якого я з задоволенням представляю, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Олександр Бандурка. Вітаю вас, Олександре Марковичу. Добрий вечір. Все ж таки поліція, і це вже остаточно, так? Ну, остаточно, коли Верховна Рада прийме закон про поліцію. А нині законопроєкт розроблений, презентований і вже обговорюється в компетентних інстанціях. А вам подобається взагалі цей термін «поліція», бо навколо нього подобається, свого часу… Подобається, він відповідає реаліям сьогоднішнього дня. І якщо вникати в суть поняття змісту терміна «міліція» і «поліція», то тут велика є між ними різниця. Просто у слова «поліція» відносно до української історії є такий негативний конотація. Це від часів Великої Вітчизняної війни. Залишилося, що поліція служила окупантам і залишила по собі недобру пам'ять. Але так само ж правопорушення чи злочини скоювалися і під червоним прапором, і під синьо-жовтим. І це залежить не від назви, а від тих людей, які виконували ту чи іншу місію. Але якщо брати міліція чи поліція, то в демократичній правовій державі, яка будується в Україні, має бути поліція. Добре, на цьому з цим питанням все. От якою вона має бути? У мене на руках є, ну я готувався, звісно, ще до передачі, є згадки про, ну принаймні, три законопроекти, які вже на протязі 2 років проходять певні процедури. Ну, перше, це законопроект стосовно профспілка працівників органів внутрішніх справ. Є законопроект від робочої групи про закон про поліцію, це який концепція реформування Міністерства внутрішніх справ, пан Столбовий. І закон, може, цей знов той самий, про який казав пан Коновалюк вже не так давно. Що з них, власне, прийнято за основу? Мені що... відомі ці так. Всі три законопроекти. Нині в зв'язку з розробкою концепції реформування органів внутрішніх справ України має бути оновлена вся правова база діяльності системи органів внутрішніх справ. І поліція має бути складовою частиною органів внутрішніх справ. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ – це фактично Міністерство міліції, а має бути поліція як складова частина цього комплексного державного виконавчого інституту, куди інші служби будуть входити, і кожний має бути наділений чіткою компетенцією, повноваженням і відповідальністю. То із тих законопроєктів, які раніше розроблялися, безумовно, раціонально зерно взяте, але сьогодні розроблений базовий законопроєкт – закон про органи внутрішніх справ, закон про проходження служби в органах внутрішніх справ і закон про поліцію, закон про статус слідчого лежить ось у мене на столі тут. Тобто ціла низка законопроєктів мають забезпечити діяльність отих реформованих органів внутрішніх справ. В тому числі кримінально-процесуальний кодекс, навколо якого йде така дискусія в суспільстві. Скажіть, будь ласка, чи взято за зразок організація або практика, або законодавча база вже якоїсь існуючої поліції якоїсь держави? Суттєво. Взята, за приклад, Федеративна Республіка Німеччини, взяте законодавство Польщі, як найбільш близьким нам за устроєм суспільства. Якщо у нас кілька відомств забезпечують внутрішні справи, окремо є Міністерство надзвичайних ситуацій, окремо Державна прикордонна служба, окремо Державна там пожежна інспекція, то у цих країнах все це об'єднано в одне відомство – Міністерство внутрішніх справ. І цілий ряд інших
напрямків діяльності державних органів, які розв'язують внутрішні проблеми. Є Міністерство закордонних справ, є Міністерство внутрішніх справ. І Міністерство внутрішніх справ повинно розв'язувати ті суспільні відносини, які виникають якраз у взаємовідносинах між органами влади, між владою, громадянином чи фізичними, юридичними особами. То за основу, за приклад, найбільше запозичено із законодавства Федеративної Республіки Німеччини і Республіки Польща. Оця концентрація, власне, під одним дахом в одному міністерстві і пожежної служби, і прикордонної, і так далі. Взагалі-то у нас же ж такий період вже був, тоді називалося НКВС, так, комісаріат внутрішніх справ, було управління і робітничої міліції тоді, правда? І бачите, тоді Народний комісаріат внутрішніх справ був наділений такими повноваженнями і фактично діяв безконтрольно, що це приводило до перекручень, перегибів. Сьогодні в кожному законі, в цих законопроєктах, які розглядаються, передбачені і певні противаги у вигляді прокурорського нагляду, судового контролю, громадського контролю, відомчого контролю. І принцип верховенства права, принцип законності є тою стержневою основою всіх цих законопроєктів. А як, власне, передбачено, мене цікавить більшою мірою взаємодія з громадським суспільством і з журналістами у тому числі, як передбачено у новому законі. Що мусять робити органи внутрішніх справ для того, щоб звітувати перед громадськістю, перед засобами масової інформації про те, що відбувається? Адже зараз це абсолютно закрита, це глуха стіна. Мається, як кажуть, оця прозорість, гласність під звітність громадськості вирішуватися через те, що основною оцінкою діяльності органів внутрішніх справ має бути оцінка громадськості. Максимально допускаються засоби масової інформації, за винятком суто таємних там операцій, до дій, які виконуються органами дізнання і досудового слідства. При органах внутрішніх справ мають діяти громадські ради, укомплектовані не працівниками міліції, очолювані не начальником УВС чи міністром, як це було недавно, а громадськими діячами, людьми посторонніми. Врешті, і така форма звітності, як інформація районних, міських рад і з боку начальників органів внутрішніх справ і прокурорів про стан справ на обслуговуваній території. І цілий ряд других заходів якраз передбачається про виконання, стосовно виконання закону громадян, про звернення, про доступ до публічної інформації, про участь громадськості в охороні громадського порядку. Ми якось забуваємо, що ці закони діють, їх ніхто не відміняв, і там є конкретні положення, які дають право громадянам. Вони прийняті, проте не зовсім діють. Вони мають і діяти в повному обсязі їхнього змісту. Коли починаєш вивчати знов-таки ті законопроекти, які були запропоновані, складається враження, що автори, особливо якщо мова йде про авторів середовища, власне, працівників внутрішніх справ, вони дотримуються думки, що одна з основних, а може й основна причина тих негараздів, що є в міліції наразі, так, і тих проблем, і з корупцією, і так далі, полягають у тому, що є проблеми з фінансуванням міністерства, з зарплатнею, тобто, зрозуміло, що той рівень, який задекларований зараз, який зараз отримують працівники, особливо там на державних, вони дозвольте вам заперечити, що із середовища міліції я є, як кажуть, з усім своїм корінням врощений якраз середовище органів внутрішніх справ протягом 10 літ своєї служби. Я так не вважаю, що причина одна тільки матеріально-технічне чи фінансове забезпечення. Це важливо. Я згоден тут, що суттєво, не хлібом єдиним живе людина, да? Але без хліба вона не живе взагалі. Безумовно, має значення і морально-психологічне виховання, і отой контроль, про який ми говорили. І питання
професіоналізму, щоб працівник здатний був виконувати свої обов'язки суто в нормах закону, а не прибігаючи до якихось там вивертів чи намагань обійти, порушити цей закон. Комплекс є причин. І врешті-решт, корупція – це не тільки хвороба органів внутрішніх справ, це хвороба нашого українського суспільства, хвороба органів влади, бо корупцію творить не сантехнік, не токар. Він може тільки бути жертвою корупціонера. Корупція твориться в ешелонах влади. Отсюди й треба розпочинати. Чим менше буде в органах влади можливостей втручатися в приватне життя людини, бізнесмена, підприємця, чим менше буде оцих дозволів, заборон, тим менше буде поля для корупційних діянь. Абсолютно з вами згоден. Є ще одні один з одіозних пунктів, навколо якого завжди виникає безліч проблем і таких гучних проблем, це питання тортур. Так? І тортури виникають через те, що є так звана звітність міліції, це статистика. Зрозуміло, так, що всі гоняться за розкриванням злочинів і жертвами завжди, часто становляться люди зовсім до цього не причетні. Росії цю проблему намагалися, власне, з прийняттям закону про поліцію розв'язати, але я сподіваюся, що знаєте, останній випадок, інцидент в Казані, коли там була замордована зовсім невинна людина, вже поліцейськими. Виявляється, що ця проблема не зникає. Наш закон, окремі випадки таких прикрих порушень, вони є не тільки в нашій практиці, вони є і в діяльності поліції Сполучених Штатів Америки, і теж Германії чи Польщі. На жаль, поліцейські – це теж не більше, ніж люди, тільки які наділені певними владними повноваженнями. Прикрі випадки тортури були і раніше. Але сьогодні суспільство настільки вже піднялося в самосвідомості своїх прав і повноважень, що люди просто нетерпимо ставляться до таких явищ, і тому навколо кожного такого факту отака бурхлива йде реакція суспільства. Цілком природно, що люди цього не терплять і вимагають, щоб його і не було. Добре, що і власне органи цього вже не терплять. Уже наш міністр скільки вжив суворих заходів, що має все-таки йти на убір. Останнє питання, у нас 2 хвилини буквально лишається до кінця програми. Питання, якого найбільше, напевно, бояться, власне, самі працівники органів. Зрозуміло, що буде якась вирішуватися кадрове питання, і не хочу слова люстрація, але воно більш за все підходить для цієї ситуації. Що буде з тими працівниками, що працюють зараз? Як буде це проходити? Будемо говорити, ця чистка фактично йде без кадрового цунамі, коли, знаєте, масово. Але індивідуальний підхід до здатності кожного вирішувати службові питання в подальшому продовжується. Не буде якогось там локауту, викидання на вулицю, але будуть конкретно ставитись питання, що тут треба усунути недоліки, а цьому треба підучитися, цьому піти на іншу посаду. Вимоги, безумовно, будуть зростати. І навіть з прийняттям цього закону нового, чи до Кримінально-процесуального кодексу, чи змін до Кримінального кодексу, Кодексу законів про адміністративні правопорушення, потрібні нові знання, нова підготовка. Уже старий багаж не буде забезпечувати діяльність у цих нових правових умовах. Тому, безумовно, що індивідуальний підхід до кожного буде. Але не буде масового якогось, по-російськи, ізгнання кадру. Чистки, власне, в розумінні тому, про яке... Чищення, ми... Так, очищення рядів. Дякую вам за нашу сьогоднішню бесіду. Звісно, що дуже багато питань ще лишилося поза нашою увагою, проте час ефірний не дозволяє нам продовжувати. Дякую вам ще раз. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасливо, будьте здорові.